Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 9 квітня орієнтовно склали. Особового складу близько 19 тисяч 100 осіб, танків 705 одиниць, бойових броньованих машин 1895 одиниць, артилерійських систем 335 одиниць, РСЗВ 108. Засобів ППО 55, літаків 151 одиниця, гелікоптерів 136, автомобільної техніки 1363, кораблів катерів 7, цистерн з ПММ 76, БПЛА оперативно тактичного рівня 112, спеціальної техніки 25, пускових установок ОТРК ТРК 4. Підрахунок триває.